На знімках з Марса віртуальні археологи змогли розгледіти дивовижне відкриття. За словами дослідників, марсохід зафіксував об'єкт, який нагадує розкладний ніж класичного зразка. Його відразу оголосили древнім інструментом марсіан, знання про який було передано землянам. Більш тверезий погляд на знахідку показує, що в знайденому артефакті немає нічого дивовижного, і це просто камінь химерної форми, що нагадує розкладний ніж.